Доброго дня! Продовжуємо огляд токарних верстатів з ЧПК серії Lynx. Вже понад 30 тисяч верстатів Lynx було поставлено по всьому світі, а більше 220 одиниць поставила інженірингова компанія Veritech на українські підприємства. Це свідчить про довіру до бренду Dane Solutions та про високу якість, надійність продукції. Також хотіло б зазначити, що верстати впродовж 2 тижнів впроваджуються у виробництво. Номенклатура лінійки Lynx включає широкий модельний ряд з великим різноманіттям опцій для виконання складних задач з обробки металу. Давайте розберемося, як розшифровується позначення моделей обладнання даної лінійки. Lynx – це назва лінійки. Перші 3 цифри вказують на розмір патрона. Наявність літери L свідчить про подовжену станину. Літера M вказує на наявність функції фрезерування, S – верстат з контршпинделем, а якщо у назві присутня літера Y, значить верстат оснащений додатковою віссю Y. Давайте розглянемо, які операції можуть бути виконані різними типами верстатів та як правильно обрати відповідну для різних задач конфігурацію. До прикладу, якщо потрібно обробити поверхні обертання, такі як втулки, вісі, штуцери, болти, для цього буде досить моделі з 2 осями. Однак, якщо стоїть завдання виконати обробку на торці, як от створення отворів поза вісю або зовнішнього шестикутника, паза, формування профілю, вам потрібен верстат з функцією фрезерування, яка у назві позначається літерою M. У випадку формування складної поверхні на діаметрі, приміром, великі шпонкові пази, фрезерування площин або розфрезерування отворів на поверхнях обертання, слід звернути увагу на верстати з вісю Y, які мають більш широкі можливості порівняно з верстатами з функцією M. Важливо пам'ятати, що провідний інструмент можна використовувати без перерви не більше 30 хвилин між операціями з обов'язковим охолодженням. Наявність контршпинделя дозволяє значно полегшити роботу оператора, конструктора та навіть слюсаря, що робить доводочні роботи. Оператору не доведеться зайвий раз перестановлювати деталь і витрачати на це час. Конструктору не знадобиться проєктувати оснащення для позиціювання деталі за другою стороною, щоб гарантувати співвісність поверхонь з обробки за першою стороною. А іноді обробка з необхідною точністю взагалі неможлива без обробки послідовно у 2 шпинделях з автоматичним перехватом деталі контршпинделем. Гарантована висока якість виробу, коли після відрізки деталі у основному шпинделі у контршпинделі будуть прибрані усі задирки. Але не слід очікувати, що за наявності 2 шпинделів деталь буде оброблюватись вдвічі швидше, оскільки револьверна голова одна та одночасно можна виконувати обробку лише в 1 шпинделі. Лінійка верстатів Lynx була оновлена у 2018 році і отримала якісні покращення в технічних можливостях номенклатурі та програмному забезпеченні. Перед випуском серійного верстату на ринок всі основні вузли проходять ретельну перевірку. Тест на працездатність головного та контршпинделя проводиться методом максимального навантаження. Модель A перевіряється на 6600 обертах за максимальними 6000 обертів на хвилину, а модель B – на 5000 обертів за максимальними 4500 обертів на хвилину протягом 2160 годин безперервної роботи. Перевірка герметичності вузлів проводиться під тиском 70 бар протягом не менше 24 годин безперервної подачі. Револьверна голова проходить тотальну перевірку при різноманітних навантаженнях. Верстати з 2 осями та моделі з провідним інструментом проходять перевірку на ексцентричне навантаження та обертання понад 300 тисяч циклів. Повне навантаження також випробується протягом більше ніж 300 тисяч циклів. Відміна роботи інженерів Dane Solutions дозволила розширити робочий простір верстата у порівнянні з попередніми моделями. Максимальний оброблювальний діаметр на верстаті досягає 380 мм. Оскільки конструкція верстатів Lynx заздалегідь передбачає використання проткових заготовок, то тут вони можуть похизуватися з діаметром допустимого протка до 81 мм, що є одним з найбільших показників у верстатах даного класу. Передові розробки у програмному забезпеченні дозволяють автоматично прив'язувати ріжучий інструмент, вдвічі скоротивши на це допоміжний час у порівнянні з ручною прив'язкою. Нова конструкція задньої бабки має свій гідравлічний привод і може бути повністю керованою ЧПК, що підіймає технологічні можливості верстата на новий рівень. Наприклад, деталь може зацентрувати та піджати заднім центром, не витрачаючи на це
та проміжний час у порівнянні з конструкцією ручних задніх центрів. Револьверна голова для версатів з фрезерною функцією – це всесвітньо відома BMT-серія, що включає в собі 12 позицій з можливістю позиціювання на 24 інструмента, що дає змогу розраховувати на виготовлення на складних виробів. Треба зазначити, що у базовій комплектації всі 12 позицій оснащені рісцевими блоками. 4 з них – приводні блоки, а конструкція голови BMT має підвищену жорсткість за рахунок 4-точкової фіксації рісцевих або фрезерних блоків. Час на зміну інструмента від позиції до позиції складає 0,11 секунди, зменшуючи допоміжний час. Роликові напрямні забезпечують надійність та швидкість переміщення по осях до 30 метрів за хвилину по осі X, до 36 по Z та до 10 по Y відповідно, що є одним з найбільших показників у своєму сегменті. Напрямні кочення роликового типу LMG мають у 2 рази більший термін служби у порівнянні напрямних кулькового типу завдяки підвищеній жорсткості на 33-44%. В залежності від моделі верстата шпиндель може мати наступні характеристики. При 6000 обертах за хвилину маємо потужність верстата до 15 кВт та 127 Нм на метр крутого моменту. А наприклад, при 3500 обертів вже маємо потужний верстат з великим крутним моментом аж до 403 ньютонів на метр для продуктивної обробки деталей. Поліпшення також торкнулось і системи змащення. Сучасна конструкція обладнання DN Solution забезпечує скорочення витрат на мастило, значно зменшує забруднення зор, її вистачає на півроку, що дозволить зменшити витрати більше ніж на $500 на одному верстаті на рік. Цікаво ще й те, що ці системи змащення однакові та встановлюються на усі сучасні верстати DN Solutions. За програмне забезпечення системи ЧПК та всю електроніку на верстатах серії Lynx відповідає або японський Fanuc, або німецький Siemens. Найбільше розповсюджені в Україні – це системи Fanuc. Відбуваючи підсумки, хотілося б зазначити, що верстати Lynx – це сучасне обладнання, яке в залежності від моделі розраховано на швидку обробку деталей діаметром до 380 мм та довжиною до 610 мм. Максимальний оброблюваний проток може складати 81 мм. Має у своїй номенклатурі понад 32 моделі на будь-які задачі. Якщо є потреба у виборі необхідної моделі верстата, звертайтесь до нас. З повагою та до нових зустрічей!